вас – це міліцейський об'єктив. Про найголовніші події у житті правоохоронних органів Рівненщини минулого тижня дізнаєтесь у наступні кілька хвилин. Залишайтеся з нами. На Коричині молодий хлопець жорстоко побив пенсіонерку та пограбував її. Подробиці у сюжеті. Потерпіла бабуся, якій 73 роки, нині на лікарняному ліжку. У неї численні синці та забої. Зловмисник посеред ночі вдерся до неї в будинок, почав душити, згодом бити та, погрожуючи розправою, вимагав гроші. А як заснула, як я чую, що шурудить у хаті, тут, де я сплю. А в мене так шахва стоїть, задержує тут. А я думаю, невже ли міш? У мене в кімнаті мішей немає, щось шурудить. А він відкривав двері у шахві, цей бандюга. Як я фонарика близь, а він, морда натягнута чорним, і він тельма на мене сюди. А я ой-ой-ой, наші хто? Хто сиж у мене в хаті? Десять і взявся. О, Боже, ох, син, бин на мене подушку, на голову, і мене душить. Жінка віддала злочинцю усі свої заощадження – 8 тисяч гривень. Лише після цього негідник залишив стареньку в спокої. Потерпіла у будинку мешкає одна, адже дітей немає. За якийсь час на місці події були правоохоронці. Наступного дня злочинця затримали. Це 24-річний житель Гощанського району. Чоловік себе винним не вважає. Я свою вину не визнаю, і це судимий. Ну, то есть, радно сидівши. А за що приніше судді? 185-та, це на треба. 3 місяці тому підозрюваний звільнився із Катеринівської колонії. Тепер він знову затриманий та дає покази слідчим в ізоляторі тимчасового тримання. За частиною 3 статті 186 Кримінального кодексу України працівники міліції відкрили кримінальне провадження. Уже наступного дня правоохоронці встановили причетність 24-річного мешканця Гощанського району до скоєння цього злочину. Тим часом стан потерпілої пенсіонерки уже покращився, кажуть лікарі. Щоправда, свій нічний кошмар жінка, очевидно, ще довго згадує. Доставлена була родичами з приводу закрити черепно-мозової травми, струсу головного мозку, обширної забійної рани лобно-вискової області зліва, гематома параорбітальної області зліва. Ну і стресова ситуація, де, звичайно, для жінки в такому віці велика. Ну, на сьогоднішній день стан задовільний. На Березнівщині чоловік задушив свою кохану, бо не поділив із нею недопиту пляшку горілки. У сім'ї і дня не минуло без випивки. Зі слів сусідів, чоловік із жінкою мирно ніколи не жили. Під час чергових посидень пара не могла поділити недопиту пляшку горілки. Розлючений чоловік кинувся на кохану та задушив, про що сам повідомив до міліції. Смерть жінки настала внаслідок механічної асфіксії, стиснення шиї руками. Спочатку почав наносити удари по тілу, в різні частини тіла, а потім почав душити її. У той же день 47-річного підозрюваного правоохоронці затримали. Нині він в ізоляторі тимчасового тримання. У скоєному зізнався сам. До цієї трагічної події вже на чоловіка складався адмінпротокол за насильство в сім'ї. Вони співмешкали разом з жінкою, їй було 54 роки, постійно розпивали спиртні напої, наслідок чого сварилися. За фактом вбивства відкрито кримінальне провадження. Затриманому світить в'язниця. Працівники міліції затримали зловмисника, який полював на закохані пари, що усамітнювалися в автомобілях. Тихо підкрадався, відчиняв дверцята та пирскав у обличчя з газового балончика. Згодом зв'язував їх та грабував. Міліція з'ясовує, до скількох подібних злочинів причетний затриманий чоловік. Під наглядом медиків обласної клінічної лікарні нині знаходиться чоловік, який став жертвою дивного нападника. У полі неподалік Рівного він усамітнився зі своєю дівчиною. Раптово відчинилися двері авто. Відомий злочинець наніс ножем тілесні ушкодження чоловікові у груди та живіт. Від смерті коханого врятувала жінка, яка палицею оглушила нападника та з пораненим втекла на авто. По гарячих слідах була встановлена особа, яка в подальшому затримана в порядку статті 208. Та поміщена до ІТТ Рівненського міського відділу. Правоохоронці затримали 45-річного мешканця села Обарів Рівненського району. Пояснити, чому так діяв, затриманий відмовився. Вас підозрюють у двох нападах на жінок і чоловіків, власне. Як це було?
Під час обшуку у помешканні підозрюваного знайшли 180 набоїв. Чоловік не зізнається, для чого він їх зберігав. Встановлено, що зловмисник уже був засуджений за скоєння корисливих злочинів у 2006 році та отримав 3 роки умовно. За тиждень до цього нападу до Рівненського райвідділу міліції надійшло повідомлення про грабіж закоханих на цьому ж місці. Пара повідомила, що невідомий чоловік пирснув газовим балончиком у салон авто, погрожував електрошокером та забрав золото й гроші. Тоді за фактом пограбування міліціонери відкрили кримінальне провадження. Люди були, як правило, заставалися в пікантній ситуації, в зв'язку з чим, можливо, більшість людей не зверталися. Я переконаний, звертаюся, користуючись нагодою до громадян, що якщо такі випадки були в районі вулиці Млинівської, просимо звернутися до Рівненського райвідділу з відповідною заявою. Анонімність повністю гарантуємо. Наразі щодо злочинних дій підозрюваного відкриті кримінальні провадження за статтею 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження», статтею 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» та статтею 186, тобто грабіж, Кримінального кодексу України. Рівненські убозівці припинили діяльність групи вимагачів. Троє іноземців силоміць отримували в автомобілі 28-річного рівнянина та вимагали у нього 10 тисяч доларів США за невиконання вимог із розблокування розробленого потерпілим програмного інтернет-продукту. Зловмисники силоміць вели чоловікові ін'єкцію з невідомою речовиною та сказали, що дадуть протиотруту, коли він принесе гроші. Крім того, погрожували застосувати зброю. Міліціонери затримали 2 27-річних та 25-річних іноземців при передачі їм 80 тисяч гривень поблизу Обарова Рівненського району. Було вилучено предмет, схожий на пістолет, грошові кошти, які вони вимагали. Вказані громадяни затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, і на даний час вирішується питання про обрання відносно них запобіжного заходу. Міліціонери припинили діяльність 45-річного громадянина Росії, який безпідставно вимагав кошти у рівнянки. Міліціонери затримали його при передачі частини коштів. Чоловіка кавказької національності затримали міліціонери за лічені хвилини, коли він отримав 5 тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. В ході проведення заходів 12.09 в одному із торгових центрів міста Рівне при передачі потерпілою коштів був затриманий громадянин Росії, 45-річний житель Дагестана. Як стверджує сам іноземець, він уже був раніше судимий на батьківщині за скоєння вбивства. До затримання він проживав у Здолбунові, що на Рівненщині, та працював у одному з приватних підприємств міста. Рівненські убозівці викрили незаконну діяльність чиновника. Працівники міліції затримали за отримання неправомірної вигоди посадовця відділу інспектування у сфері будівництва Державної фінансової інспекції у Львівській області, який був відряджений на Рівненщину для проведення ревізії місцевих бюджетів. Посадовець вимагав 10 тисяч гривень у субпідрядника, який виконував будівельні роботи на об'єкті державної форми власності, за створення умов з несплати штрафних санкцій при проведенні зустрічної ревізії. Міліціонери затримали 43-річного львів'янина при передачі йому частини коштів – 600 доларів. За даним фактом було відкрите кримінальне провадження, в рамках якого було здійснено комплекс негласних слідчих і оперативно-розшукових дій, які дали можливість задокументувати злочинну діяльність посадовця. Уже майже місяць у обласному управлінні внутрішніх справ діє контактний центр для реагування на неправомірні дії працівників органів внутрішніх справ. Після отримання скарги на міліціонерів оператор контактного центру реєструє її в окремому журналі та негайно повідомляє про інформацію, що надійшла до оперативного чергового УМВС. Черговий реєструє повідомлення в єдиному обліку, доповідає про подію начальнику УМВС та обов'язково направляє на місце події відповідального від керівництва управління або його заступника спільно із керівником тієї галузевої служби управління, на працівника якої поскаржились. Нагадаємо, контактний центр діє цілодобово за номерами телефонів 679-679 або мобільним 0679-679-100.
Рівненські міліціонери подарували одиноким пенсіонерам мобільні телефони. Дивіться далі, як засіб зв'язку може допомогти стареньким у небезпеці. Екстрений зв'язок у подарунок. Рівненські міліціонери вирішили подарувати мобільні телефони самотнім пенсіонерам на віддалених хуторах. Відірвані від цивілізації, позбавлені зв'язку, вони часто стають жертвами аферистів та шахраїв. Таких самотніх на Рівненщині виявилося трохи більше сотні. Михайлу Івановичу із села Дядьковичі Рівненського району вже 83. Рідних у нього не залишилось, і тільки сусіди зрідка цікавляться його здоров'ям. Це моє спасіння, як кажуть. На скору подзвонить, дільничному подзвонить. Не дай Бог пожар, який то ж хата здорова, а я одненький сам. В області вже 57 одиноких пенсіонерів отримали мобільний гаджет від правоохоронців. Дільничні інспектори пояснили, як ним користуватись, а номери дідусів і бабусь переписали собі, щоб дізнаватися, як справи у стареньких. Проводимо таку акцію, вручаємо громадянам мобільні телефони, щоб вони змогли, як то кажуть, зателефонувати в будь-яку хвилину до дільничного інспектора міліції або на лінію 102 до соціального працівника сільської ради, якщо в разі якась необхідна ситуація виникла, допомогти людині. Наступного тижня екстреним зв'язком забезпечать ще півсотні пенсіонерів. Щоосені у співробітників міліції розпочинається новий навчальний рік. Адже вчитися ніколи не пізно. І цьогоріч не виняток. Адже розпочалися заняття у системі службової підготовки в урочистій обстановці. Цей день у всіх працівників міліції особливий. Він нагадує кожному, що без постійного та всебічного оволодіння знаннями неможливий і упевнений розвиток ані окремої людини, ані держави в цілому. На свято першого дзвоника завітало керівництво УМВС та гості, а благословив міліціонерів на нові звершення протоієрей Роман. На завершення урочистостей приємною несподіванкою для деяких співробітників та їх колег став зачитаний наказ УМВС про призначення чергових спеціальних звань. Міліція продовжує діалог з населенням області. Нова зустріч відбулася 12 вересня у селі Вовковиїв Демидівського району. Про що правоохоронці говорять із людьми? Дивіться у сюжеті. Покращити співпрацю народу та міліції – головне завдання зустрічі правоохоронців із селянами. Цього тижня свої думки щодо роботи стражів порядку висловлювали жителі села Вовковиї Демидівського району. Людям було що сказати, адже на зустріч прийшло чи не пів села. Всі проблеми, які виникають по лінії міліції, вони оперативно вирішуються, я хотів би сказати. Навіть на здивування дуже оперативно вирішуються ці проблеми. Реагування є своєчасне і своєчасно надаються послуги по обслуговуванню. Довіра є, я рахую, що це заслужена довіра. У таких віддалених селах, як Вовковиї, чимало одиноких пенсіонерів. Люди старшого віку нерідко не знають, як викликати при потребі дільничного. Аби в безпеці почували себе і вони, за ініціативи керівництва УМВС, трьом самотнім бабусям подарували мобільні телефони. Вони налаштовані так, щоб натиснувши лише одну кнопку, можна було зв'язатися із міліцією. Не боже, яка біда, то й на міліцію вночі. Ну так що немає ніяких, що була така біда. Душевне спілкування із правоохоронцем, яке не ставить жодних рамок. Ідеальна модель співпраці з громадою. Голова Демидівської районної ради переконаний, у їхньому краї ця модель реально працює. Підготовка йшла досить серйозна. До мене телефонував начальник управління внутрішніх справ особисто Василь Іванович. Займався персонально цією зустрічю Ігор Дмитрович Камінський, перший заступник. І як бачите, вона організована сьогодні і пройшла досить на такому високому рівні. І перший приклад того, що коли я зайшов на прийом, який проводить сьогодні Ігор Дмитрович, є сьогодні звернення, є звернення громади. От до нього пишуть відповідні якісь звернення, заяви. А тому я думаю, що зв'язок такий двосторонній між управлінням внутрішніх справ, міліцією і громадою, керівниками сіл, він сьогодні дає позитивні результати. На сам кінець робочої поїздки керівництва УМВС на Демидівщину заступник начальника обласного управління міліції Ігор Камінський провів прийом громадян. Наразі це усі новини. Більше інформації шукайте на сайті Управління внутрішніх справ України в Рівненській області. Із новими подіями та сюжетами зустрінемось за тиждень. Бережіть себе. Побачимось.